9 березня у Коростені на базі комп'ютерного клубу «Замес Game Zone» пройшов турнір з кіберспорту з комп'ютерної дисципліни «Counter-Strike 2». Участь взяло близько 30 гравців з Бердичева, Житомира та Коростеня. Турнір проходив у форматі 2x2. Головна мета цього заходу – це, по-перше, популяризація кіберспорту в Україні, і в нашому місті, і в нашій області. Також, окрім Коростеня, ми проводимо ще в Житомирі подібні заходи. А також, конкретно сьогоднішнього заходу – це залучити ветеранів до кіберспорту, допомогти їм адаптуватися до мирного життя і розвиватися в цьому напрямку. Тому що, наприклад, вже в Сполучених Штатах Америки це давним-давно практикується – адаптація ветеранів війни через ігри. Голова Федерації кіберспорту в Житомирській області зазначив, що кіберспорт у Коростені досить популярний серед аудиторії від 12 до 30 років. У нас дуже багато молодих гравців, вже постарших гравців. Грають всі. Від маленьких дітей до вже дорослих чоловіків і навіть жінки. Чи багато жінок грає? Ну, сьогодні у нас, наприклад, приймає в турнірі навіть дівчина одна. Взагалі, дівчата більше грають там на приставках, якісь Sony PlayStation, а в кіберспортивній дисципліні не так часто, але ми намагаємося це популяризувати серед дівчат. Турнір став початком співпраці комп'ютерного клубу «Замес Game Zone», клубу «Раунд» з громадською організацією «Палай». А в подальшому ми плануємо проводити загальні збори для ветеранів від громадської організації «Палай» і на базі комп'ютерного клубу в Коростені. Наша мета – адаптувати їх до мирного життя і навчити їх грати в ці комп'ютерні ігри, щоб вони в подальшому могли розвиватися в цьому напрямку. Благодійний фонд «Палай», діяльність якого націлена на допомогу військовим, які зазнали важких травм на полі бою. Фонд розпочав свою діяльність не так давно, але вже допоміг реабілітації 15 військовим. У нас три напрямки – це спорт, туризм, психологія, реабілітація та працевлаштування ветеранів. Які конкретно послуги надаєте? Конкретно послуги надаємо в реабілітації ветеранів. До речі, 15, 16, 17 плануємо зробити проєкт, який має назву «Вдячність героям», залучати наших ветеранів, які отримали поранення, на трьохдневну реабілітацію, де будемо займатися, де вони будуть проходити реабілітацію, де будуть досвідчені психологи, реабілітологи. Андрій Захарчук служив з 2017 року по 2020. 24 лютого 2022 року був мобілізований. У травні 2022 року отримав мінно-вибухову травму. Андрій займається кіберспортом, тому разом зі своєю дівчиною Соною приїхав з Житомира у Коростень, щоб взяти участь у турнірі. Вам допомагає кіберспорт адаптуватися? Я став більш спритніший, уважніший. Ви приходите в клуб чи вдома також граєте? Більше вдома, але іноді приходжу в клуб, коли змагання. За словами Андрія, грати йому найбільше подобається зі своєю дівчиною Соною. Навіть під час гри він відчуває підтримку від близької людини, з якою на час гри вони стають справжньою командою. Пан Георгій каже, що залучення ветеранів до кіберспорту – це ще не все. Ще у нас планується колаборація із просто спортсменами. Є пан Дмитро, який займається розвитком спорту в нашому місті. І ми хотіли би проводити ці заходи, збори, разом з ним і допомагати їм розвиватися як в кіберспорті, так і в звичайному спорті. Щоб вони приїздили сюди, вони тут вчилися грати в кіберспорт, а також ходили і займалися спортом, там, намагалися там відточувати якісь бойові мистецтва свої, там, все в залежності від травм, які отримали вони на війні. Дмитро Рожко підкреслив, що відкритий до співпраці з громадською організацією «Палай», а також ветеранами, яким буде доступно відвідування клубу «Раунд» безкоштовно. У нас громадська організація «Раунд Клуб», яка займається боксом та кікбоксом, і ми плануємо підтримувати їх та розвивати наш спорт у місті, у області і так далі. Якщо є бажаючі, також запрошуємо, можете приходити до нас, до залу «Раунд Клуб Шевченка 23». Отже, зважаючи на те, що турнір проходив у форматі 2x2, кожна команда складалася з двох учасників. У результаті змагань третє місце посіли Іван Клименко та Дмитро Солом'янчук з Коростеня. Друге місце вибрала команда з Житомира – Карен Міносян та Денис Козлов. Як часто ви граєте? Я граю вже в цю ігру десь 6 років.
Раніше грав дуже сильно, але зараз не так активно, як грав раніше. Ви десь вчитеся чи працюєте? Навчаюся в Житомирському політехі. Як вам вдається поєднувати? Адже це досить багато часу займає. Та ні, я не багато просто граю. Граю там час в день, може, максимум, як по часу виходить. Чи не граєте вночі, а потім на навчання йти? Звісно, я граю ночі, бо тому ж, по времені тільки ночі успіваю грати. Пропускаєте пари? Ні, саме головне – пара і спорт. Переможцями стали хлопці з Коростеня – Антон Микичук та Дмитро Недашківський. Було складно, але тренування дають своє, досвід дає своє. І чим більше ви граєте, тим у вас буде більше досвіду, щоб перемагати. Яка ціль в тебе? Ціль – виграти мажор. Найголовніший турнір світу виходить по Counter-Strike. Чи спілкуєтеся ви поза клубом? Звичайно, спілкуємося, тому що потрібно підтримувати командний дух, потрібно бути… Команда – це не лише, коли ви граєте просто п'ятером сидите, це і час, який ви проводите за межами клубу. Це дуже важливо. На твою думку, ігри об'єднують? Ігри об'єднують. Під час турніру громадські організації «Палай» були вручені подарунки від комп'ютерного клубу «ЗМС Геймзон», спортивного клубу «Раунд Клуб», фітнес-центру «Підпал». Громадська організація «Палай» отримала монітор та клавіатуру для ветеранів. Також хотів би запросити всіх ветеранів Коростенської громади, якщо вам цікаво, якщо у вас є бажання розвиватися в кіберспорті, комп'ютерний клуб «ЗМС» і громадська організація «Кіберспорт Житомирщини» разом з громадською організацією «Підпал», «Палай». Запрошую всіх до нас, це безкоштовно, ми готові прийняти кожного, допомогти розвиватися та адаптувати вас до мирного життя, щоб ви розвивалися разом та налагоджували своє життя в подальшому. Ми тут не тільки граємо, ми ще спілкуємося, знаходимо друзів, ходимо разом на різноманітні заходи, їздимо на збори. У нас цікаво, тому запрошуємо усіх бажаючих ветеранів, чекаємо на вас.